Безкоштовне обстеження немовлят на 20 рідкісних захворювань нині пропонують у Івано-Франківську. Досі цю дороговартісну послугу надавали лише приватні лабораторії. А тепер цей аналіз можна здати і в комунальних закладах. Обласний перинатальний центр увійшов до переліку медустанов, де проваджують пілотний проєкт Мінохорони здоров'я. Як це роблять на Прикарпатті, розповість Оксана Тиморська. На перший погляд, звичайний аналіз крові у малюків, та насправді він дає можливість у перші дні життя виявити більше 20 рідкісних генетичних захворювань. В цьому переліку є важкий поєднаний вроджений імунодефіцит. Ці діти можуть загинути від вродженої пневмонії, від любого захворювання, яка дитина здорова, може його перемогти. Свій імунітет, імунітет бореться, а ця дитина не має цього захисту. Відповідно, вони до року часу, буває, що в них 4 епізоди пневмонії, 4 епізоди гніноготиту. Це ж стаціонар, це госпіталізація. Увесь перелік генетичних патологій – це рідкісні захворювання, що трапляються в одного зі 100 тисяч. Досі новонародженим теж проводили скринінг. Щоправда, з його допомогою можна було виявити 4 хвороби. Колись ми набирали на 4 таких лакмусовий папірчик, бачите, 4 таких кружечки, тепер розширилося до 8. Ми проводимо ці результати і обов'язково заповнюємо цей бланк, де вказано прізвище мами, адреса проживання і обов'язково номер телефону. Якщо приходить результат сумнівний, з генетичного центру телефонують безпосередньо мамі і попереджають, що потрібно прийти перездати даний аналіз. Розширений скринінг новонароджених почала робити 17 жовтня. За цей час його пройшли близько сотні дітей. Жодної з патологій на Прикарпатті поки що не виявили. Це орфанні захворювання, вони рідко зустрічаються. І лікарі первинної ланки, знаєте, про них думають в плані диагностики найпізніше. І тому ці пацієнти деколи проходили 8 кругів ада перед тим, як отримати правильний діагноз і правильне лікування. А зараз, завдяки цьому проекту, це є дуже великий шанс на добре, якісне життя для цих діток. Досі таке дослідження новонароджених можна було зробити лише у приватних лабораторіях. Ціна питання орієнтовно 4 тисячі гривень. Нині його пропонують пройти безкоштовно малюкам, які побачили світ у стінах обласного перинатального центру. І цією можливістю скористалася багатодітна мама Юлія, яка днями тут народила 2 хлопчиків. Зараз дізналася, що можна зробити його більше як на 20 захворювань, тому вирішила його обов'язково зробити для своїх хлопців, щоб в майбутньому знати про всі можливі проблеми. Звичайно, краще, щоб їх не було. От. І тим більше, якщо є можливість зробити це безкоштовно. Процедура не складна, мати дає письмову згоду, у пологовому роблять забір крові та відправляють на дослідження до Львова. І за тиждень готові результати. Щоправда, є єдина умова, за якою у малюка зроблять цей скринінг. Дитина повинна бути здорова і з часу пологів має минути не менше 2 діб. Дитинка має отримати повноцінне энтеральне харчування. Вона має годуватися в повному об'ємі. До 48 годин переважно наші дітки їдять груди, молозиво, там невеличкий об'єм, 3-5 мл. А до кінця другої доби прибуває молоко, його стає більше, і переважно з кінця другої доби дитина отримує повноцінне ентеральне харчування. І відповідно аналіз буде правдивий і інформативний. До речі, Франківщина стала однією з 12 областей, де впроваджують пілотний проєкт Міністерства охорони здоров'я України.